Телеканал КРТ представляє. Я би, чесно кажучи, взагалі не допускав би наших розмов в розрізі того, чим саме Томос поганий чи хороший. Ми повинні частіше зосереджуватись на тому, що Томос був даний двом і так неканонічним групуванням. Без урахування думки найчисельнішої конфесії. Саме тому, знаєте, часом буває так, коли в певному діалозі нас виводять на завідомо програшну лінію. Тобто ми вже обговорюємо не сам факт помилки, а вже самі наслідки цієї помилки. Це помилка в своєму корінні. От про наслідки. Дозвольте зараз мені трошечки додати, вклинитися в наш такий діалог, тому що маємо відеосюжет саме про наслідки того розбрату. Пролунало слово «розбрат» в нас в анонсі. Давайте ж подивимося, що це за наслідки, що ми маємо сьогодні, які останні новини надходять нам. Будь ласка, сюжет на екран. Не припиняються напади на вірян і храми Української православної церкви. 14 травня 2020 року в селі Чечеліївка Петрівського району Кіровоградської області була відвернута чергова жорстока спроба захоплення Свято-Покровського храму. Про це повідомили в Олександрійській єпархії, передає інформаційно-просвітницький відділ Української православної церкви. На вимогу представникам ПЦУ віддати ключі від храму настоятель та присутні відреагували рішучою відмовою. Запропонували новітнім рейдерам звернутися до суду для вирішення їх претензій, повідомили у єпархіальній прес-службі. Покровська громада Чечеліївки готує відповідний судовий позов щодо захисту своїх конституційних прав та просить молитов. І такі випадки все частішають. З 12 по 24 квітня, тобто менш ніж за два тижні, серйозно горіло 4 церковних будови. 3 з них – монастирі. Причому у більшості випадків монахи говорять про підпали, а поліція відкриває справи про умисне псування майна. 24 квітня в Одесі палав Успенський монастир. Одеська єпархія запустила стрім з місця пожежі і заявила, що монастирські будівлі підпалювали одночасно у 3 місцях. Коли в єпархії підбили підсумок, були шоковані. Згоріло господарське приміщення площею понад 600 квадратних метрів. 12 квітня горів Свято-Успенський чоловічий монастир села Липки в Рівненській області. Там пожежа знищила половину будівель. 15 квітня повністю згорів дерев'яний храм Святої Мучениці Параскеви у селі Лукавці Чернівецької області. Цій церкві понад 120 років. Пожежа почалася о 3-й годині ночі, коли в храмі нікого не було і не вмикали електрику. Історичну будівлю повністю знищено пожежею внаслідок підпалу напередодні Пасхи Христової. 17 травня секретар Чернівецько-Буковинської єпархії архімандрит Никита завершив закладку на відбудову згорілого храму. У фундамент відроджуваної церкви вклали пляшку з 2 заставними грамотами на будівництво та відновлення храму 2020 року і на будівництво церкви 1898 року, яку віднайшли під час розчищення руїн згорілого храму. Скільки згорілих храмів доведеться відбудовувати ще, важко навіть порахувати. Адже проти УПЦ йде відверта кампанія цькування. Церкву звинувачують у повальних порушеннях правил карантину, а в деяких ЗМІ піднімаються питання про те, як на цій підставі відібрати у ченців храми і лаври. Подібна петиція вже з'явилася на сайті президента України. Протягом останніх 2 років тиск на церкву посилився. І експерти, і віряни сходяться в одному – посилення ненависті і розбрату викликало підписання Томосу про об'єднання. Цей документ, підписаний у Стамбулі, призначався, щоб вилікувати рану розколу. Але вийшло навпаки. Розкол в Україні лише поглибився. Ми повертаємося до нашої студії. Це програма «Гаряча лінія. Прямий ефір». Друзі, не забувайте, що у нас є опитування. Будь ласка, голосуйте. Питання ви бачите зараз на екрані. Це безкоштовно. Будь ласка, віддавайте свої голоси, виголошуйте так свою думку. Томос, ПЦУ – це віра чи політика? Тож, ми зараз подивилися сюжет. Владико, скажіть, будь ласка, те, що ми бачили, та ненависть, ті захоплення храмів, чи можемо ми вважати це наслідком тієї ненависті, яку поглибив Томос? Абсолютно точно. Безусловно, це послідствия тих неканонічних і беззаконних з духовної точки зрення дій, які предприняв патріарх Варфоломій, благодаря действиям украинского политикума. Такого не было давным-давно, наверное, с начала 90-х годов. Такой агрессии на религиозной почве, захватах храмов, таких бессовестных и противозаконных, не было уже давным-давно. Раскольники наши имели возможность потенциальную к возвращению, к покаянию. Какие-то деликатные переговоры на эту тему велись с канонической церковью.
Они прекрасно понимали свое шаткое положение и поэтому никогда не позволяли себе, по крайней мере с 90-х годов, на протяжении последних 10 лет до Томаса, не позволяли себе таких агрессивных, откровенно противозаконных действий. После того, как этот Томас легализовал эти раскольничьи структуры наши украинские в глазах общества в первую очередь, в глазах частично православного мира, частично, скажем так, и до поры до времени, я думаю, они получили карт-бланш на все, что хотите, то и делать. Особенно это было во время прошлой каденции президентской, когда государственная власть напрямую покрывала такие преступления. Естественно, те кровопролития, те избиения, тот отъем культовых сооружений, который по Украине прокатился, это является прямым следствием истории с Томасом. Все ж таки українці миролюбиві та спокійні народ, треба їм керувати, щоб такі робити напади. Да, мы миролюбивые и спокойные, но нас очень легко обмануть. Наш народ очень религиозный, но в этой религиозности зачастую очень легкомысленный и поверхностный. Когда человек религиозен душой и поверхностен изучением того, во что он верит, его очень легко обмануть и направить по тому руслу, которое приведет к религиозной войне. И многие это понимают, и по этому руслу пытаются толкнуть многих украинцев. И у них получается в большей или меньшей степени. Вот Томас — это был один из таких основных толчков именно по этому вектору наших миролюбивых людей. Посмотрите, что творят украинцы с украинцами. Такого не было никогда.